Низ поговоримо за сучасну карпато-русинську літературу. Ясне діло, що 30 последніх років були досить плодні. Русинська література розвивається у многих регіонах, де живуть русини. І на Лемковині, Пряшівщині, у Пряшівському регіоні, іншак може повісти. Ясне діло, і в Закарпатській області, або історично, як ми кажемо, на Підкарпатській Русі. Є карпато-русинська література у Сербії, у Хорватії, то значить, що як докупи скласти, то той потенціал, ми можемо говорити про одну добру європейську, карпато-русинську, європейську у значенні качества літературу. Але низ ми поговоримо за карпато-русинську літературу в Закарпатській області. Ми можемо її означити як підкарпатська русинська сучасна література. Ми знаємо, що вже 30 років нам весь час розказує влада через своїх агітаторів, через своїх ідеологів, що не є ніякого русинського язика. А коли не є ніякого русинського язика, не може де юре екзистувати література. Бо література екзистує лише у язикові. А коли язика не є література. Але коли підемо із другого кінця, попозираємо на цю сентенцію, то коли є література, значить екзистує язик. А коли екзистує язик, значить екзистує цілий народ. Нас учили в університеті, і то є прописна істина. Народ екзистує лише тільки екзистує його язик. А література є найвищий виказ життя народу через язик, або життя екзистенції язика того народу. Іншак повісти, доки є поети, писателі, драматики, публіцисти, доки народ має своїх писателів, вони наробляють літературний стандарт того язика. І коли є літературний стандарт, найвища точка, найвище, що є качество язика, бо ми можемо говорити, що язик може мати і деякі інші викази. Може бути бесідний язик, може мати декілька діалектів під собою, так як то є і в русинському язику. Але найвищий вияв язика то є його література. Зато коли ми хочемо знати, чи екзистує тот народ, нам треба знати, чи екзистує його язик. А коли ми хочемо знати, чи екзистує його язик, нам треба йти в літературу, видіти літераторів, видіти наші твори, які ми мусимо атрибутувати як наші літератури. Наша література, наші літературні твори, а фактично то є наше національне достояння. І так ми вияснимо, екзистує народ, чи народ не екзистує. Сучасна література. Треба повісти, що писатель, поет, драматик – то є соль і совість одного народу. Зато кожен народ старається, щоб у нього була чим найліпша література, аби вона розвивалася діалектично, органічно. А що ми маємо у карпатських русинів? Є сучасна русинська література, а от не є сучасної підкарпатської русинської літератури. То є тема одного ізглядування. Я почав фіксувати wszystko, що написано карпатськими русинами, і не лише в ширшому контексті карпатськими русинами, а у вузькому розумінню підкарпатськими, а от закарпатськими русинами за 30 останніх років. І виявив досить інтересні факти. За скоро 30 останніх років від часу повалення совєтського тоталітаризму в Закарпатській області України у карпато-русинській літературі себе проказали скоро 4 туцети поетів, писателів, драматиків.
Інших повісти пів стовки писателів, 50 цейвеце писателів. Можемо розуміти, що могли б ми всіх тих писателів розділити на 3 групи. Старших писателів, середнього віку писателів і тих май-молодих, котрі лем днись приходять в карпато-русинську літературу. Могли б ми поговорити за них і інших. Є писателі, котрі в своєму активі мають уже декілька книжок, літературних і зборників, умелецьких видань, а є такі, котрі низькалем змагаються на свою перву книжечку. 30 років тому, а то в 1991 році, а тепер уже практично можемо говорити за деяку круглу дату, тяжко то назвати юбілеєм, далі скажу чому, русини понадіялися, що українська держава буде будувати демократичне общество. І в тому демократичному обществу себе знайде кожний народ, кожна національність. Не лише кримські татари, котрих визнали корінним народом, а от кримчаки, котрих не є скоро ані 5000, але вони визнаті кримським корінним народом. Поміж другі народи – мадяри, армяни, болгари, румуни, я не знаю, роми, євреї в Україні буде визната. І русинська народність. І русини зможуть розвивати свою літературу, язик, культуру. Але так ся не стало. Між тим, і спертий народ, коли в народі, коли національне життя виказує доставного позитивних, здорових, фактично здорових симптомів, або симптомів здорового організму, таку літературу тяжко і сперти. Зато, хоч українська влада і не старається за русинський язик, за русинську літературу, але і так у нас є карпато-русинська, це могли б ми сказати, підкарпато-русинська література. Кого б ми могли назвати той в карпато-русинській літературі із наших писателів? Ну, а тепер подобрав писателів то тих, котрі випустили хоч лим одну книжку по рокові 1989, або 1989, або по рокові 1991. Назбирав їм таких плодних русинських писателів, це як 30 особностей. Ідемо від старших і маймоложим. Михайло Молнар, Василь Молнар, Василь Сочка-Боржавін, Михайло Кемінь, Іван Калинич, Іван Меденці, Михайло Алмаші, Юрій Чорі, Олександр Купар, Йосиф Лемко, Іван Завадяк, Іван Сітар, Анастасія Даліда, Володимир Феденишинець, Іван Туряниця, Ігор Керча, Тамара Керча, Іван Петровцій, Володимир Новак, Іван Фоту, Михайло Град, Михайло Чухран, Володимир Танчинець, Володимир Рожко, Василь Матола, Клара Коварданій, Іван Бінячовський, Роман Піщальник, Олена Русин-Яринич, Сергій Тудовший, Михайло Чеківдя і другі. Можем декого забив, бо, видите, є їх доста много плодних русинських писателів. Тут треба зазначити,
українська влада ніяк не підпорує розвой підкарпато-русинської літератури. За послідні 30 років не є ані одного факта, коли б українська влада спомагала русинськоязичного автора фінансами, коли б коштом української держави вийшла хоч лим одна літературна ізбірка, от хоч лим одного русинськоязичного писателя, коли б влада організувала фінансування русинськоязичних книжок, видання хрестоматій, антологій, альманахів русинської літератури, а чому би дали і учебників про русинські школи, про народні школи і так далі. Може, дехто зазвідає, а може українська держава ніч не фінансує. Не лим русинів не фінансує, але і українськоязичних писателів теж не фінансує. Ідіть собі, робте собі, пиште собі, глядайте собі українськоязичні писателі України гроші на свої книжки. Але на другому боці, я мушу повісти, в Закарпатській області тяжко однайти факт, коли б українськоязичний писатель із свого жеба фінансував свої літературні твори. А то є факт. Тоді як русинськоязичний писатель, оби му вийшла книжка, мусить профінансувати свою збірку, а вать му поможе літературний твір видати деякий патріот, спонсор. На фоні ігнорування русинськоязичного писателя в Україні підпора українськоязичного писателя випозірує геть значущо і регулярно. Обуся в тому пересвідчити, доста буде попозирати на сайт, ото й ми переходимо на фактичне, на фактаж. Ми не самі глядаємо тут і матеріали. Закарпатська обласна державна адміністрація, котра фінансує українськоязичного писателя, мусить звітувати за свої кошти. Зато на сайті Закарпатської обласної державної адміністрації можна знайти всякі інформації. Приміром, за послідніх 15 років. От року 2006 в Закарпатській області про фінансування українськоязичного писателя діє програма, котра так і називається «Програма підпори місного, читай, українськоязичного писателя». По-українськи то звучить так: «Програма підтримки творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книжки та сприяння книгорозповсюдженню». Через ту програму кожнорічно держава фінансує десятки творів місних українськоязичних писателів. Аби увидіти об'єм фактично тої підпори, обернемося до статистики. У роках 2006-2020, то значить за послідних повних 15 років, ми увидимо кілька книжок і авторів кожнорічно підпорує українська держава. Я мушу повісти, що не кожен рік єднако, бо були і Майдани, був і зачаток війни з Росією, і тоді меншеся фінансувало. Але були й цілком спокійні роки, де доста многося фінансувало книжок українськоязичних писателів Закарпаття. На фоні повного ігнорування русинськоязичних писателів Закарпаття. Але ті і ті живуть в одній державі, ті і ті живуть в одній області, ті і ті люблять літературу і пишуть свої твори. То чом єдних спомагаємо, а чом другим ігноруємо? 2006 рік. Держава спомогла 9 українськоязичних писателів.
2007 рік 33 твори українськоязичних закарпатських писателів спомогла держава. 2008 рік 17, 2009 рік 17, 2010 тоді була помаранчева революція, лем 3, але в 2011 вже 15, у 2012 уже 8, 2013 рік 7 книжок, 2014 рік тяжкий про українську державу, зачаток війни з Росією, лем єдного українськоязичного писателя підпорила держава. У 2015-му 4, у 2016-му 3, але в 2017-му уж легше стало жити. Також 16 українських писателів підпорила держава. В 2018 році 17, у 2019 16, у 2020 14 авторів закарпатських україноязичних підпорила держава. Що то значить? Якби ми всі ті числа додали, вийде, що за послідних 15 років українська держава в Закарпатській області підпорила 180 книжок. А от авторів українськоязичних писателів Закарпаття. Але між ними не було ані одного русинськоязичного. Коли це обернути до іншої статистики, взяти 5 достоплодних українськоязичних і 5 достоплодних русинськоязичних писателів і попозирати, як українська держава спомагає тих писателів, то тут буде картинка така. Українськоязичні писателі, я вибрав 5, котрі плодно пишуть послідні 10-15 років, а держава їх читаво підпорує. Василь Густі. Українська держава за послідніх 15 років підпорила 6 його книжок. Між тим, Іван Петровцій, який все час видав 6-7 книжок за гроші із свого жеба, його українська держава не підпорила ані одну книжку. А що Іван Петровцій, русинськоязичний писатель, який за цей час видав 6, це може і 7 книжок за свої гроші. Це підпорувала його українська держава? Ні. За гроші української держави видано 0 книжок Івана Петровця. На другому боці беремо Лідія Повх, українськоязична писателька Закарпаття. Держава підпорила 4 книжки Лідії Повх. Але в'єдно з Лідією Повх в Ужгороді живе і робить Іван Ситар, русинський писатель. Це підпорила українська держава за останніх 15 років хоч лим одну книжку Івана Ситара. Отвід простий. 0 книжок підпоровано українською державою. І ще раз хочу підчеркнути, це не мої дані, це дані з Закарпатської обласної державної адміністрації. Берім далі. Петро Ходанич, українськоязичний писатель. Теж спомагає його держава, видав 4 книжки і всі 4 видав за державні гроші. А Юрій Чорі, який все час видав 15 книжок за свої гроші, може українська держава хоч лим одну книжку Юрія Чорі, поета, писателя, драматурга, підпорила? Ні. 0 книжок визначного писателя Юрія Чорі підпоровані українською державою. Василь Кухта. Теж 4 книжки Україна підпорила. Василь Кухта, гуцульський наш поет, пише українським язику. Але Йосиф Лемко, русинськоязичний писатель, держава теж за 15 років не підпорила ані одну книжку Йосифа Лемка. Це Рахман мусив все своє життя книжки видавати за свої гроші. Наконець,
поміж лідери ми маємо Олександра Гавроша. Лем його 4 книжки підпорила Закарпаття, і лем на Закарпатті йому підпорили 4 книжки. Вже не говорю за дальші видання, де він є вшоритель, укладач, де він писатель других, написані на другі теми, котрі підпорила українська держава. Олександр Дюлович Гаврош – українськоязичний писатель. А от за цей час Володимир Новак, русинськоязичний писатель, видав за державні гроші аж 0 книжок. Чом так? Може, є рецензії, що українськоязичні поети і писателі прекрасні писателі, прекрасні поети, а русинськоязичні писателі недобрі писателі, недобрі поети. Ніч того не є. Просто Україна розділяє і властвує. Статистика літературного життя під Карпатами свідчить. Так українська власть у Києві, як і регіональна власть в Ужгороді, уже 30 років, як двойко запряжених коней, глибоко закорінюють процеси повної і неноворотної асиміляції підкарпатських русинів. Єден в Києві, а другий в Ужгороді. Єден суддя, а другий прокурор. Як казав русинський історик першої половки 19 століття, а він же автор русинської граматики, граматика Слабо-Рутена, вийшла у 1830 році. Михайло Лучкай. Тяжко бо там правду мати, де єден обвинитель і судитель. Всяку політику асиміляції русинів і винищення русинського язика влада, як столична, так і регіональна, не ганьбилася вести, а й наперек тому же русинський язик подля закона України, а тот закон ся називав за основи державної язикової політики от 12-го року, фактично визнавав за русинським язиком статус регіонального язика, а не єден урядник в Ужгороді, а не єден чиновник в Києві не міг казати, ми не можемо підпорувати русинськоязичного писателя, бо у них не є ніякого статусу в Україні. Вони писали русинським язиком, а русинський язик мав статус регіонального язика. Але і так, ані одна копійка не пішла на русинську літературу, а не одну копійку влада не спомагала русинськоязичного писателя. То ті тенденції можна бачити у вопросі відношення влади і до творчої моложави. На одному боці ми бачимо, як українськоязична творча моложава, оббивана інтелектуально і професіонально дозрівала, навчалася основам писательського ремесла, про неї держава створює всіліякі форми підпори, творчі інкубатори, літературні кружки, підведенням опитних місних писателів, літні табори про молодих авторів, конкурси на ліпший літературний твір, вечори поетичної творчості молодих, літературні премії і так далі, і так далі. Держава отворено це і скрито фінансує всякі акції, всякі подяття. Вона фінансує перві книжки українськоязичних молодих літераторів. А що русинський молодий автор? Він дозріває у Європі там, де він робить на тих тяжких роботах. Десь на чехах, це на поляках. Іншак повісти, молоді русинськоязичні і українськоязичні писателі знаходяться у нерівних условиях. Многі русинськоязичні писателі, як заробники, вже довший час живуть за гатаром. Приміром, Леся Адамова-Стецович у Брно, Чехія, Юрій Кацап у Празі, Сергій Тудовши у Москві, Роман Туав у Лондоні,
А поет Олександр Колобош у Португалії, Олександр Керестеші теж живе десь за Гатару. Там живуть, але продовжують писати по-русинськи. Поміж які писателі наші, тепер не можу за кожного з них пригадати, але уділити кожному з них слово. Але в останній час якось так життя і судьба не звела із мароморожським поетом, котрий живе в далекій Португалії, але котрий пише прекрасні стихи під псевдонімом Олександр Колобош. Олександр Примак родився в селі Вільшани, але більшу часть проживав у селі Драгово Хуського району. Звідки походить його мати із родини Конявші. Більше 20 років живе в Португалії, робив на заводі Сіменс, робив з камінням, а тепер на фабриці, котра робить каміни. В'єдно з тим, у шиток час, поки живе на чужині, удержує духовне родство із милов свою карпатського отцюзнину. Вона про нього джерело вдухновення. Із кожної його поезії виходить чуття ностальгії і глибокого ліризма. Хотілося б прочитати хоч один стих того писателя, котрого українська держава не підпорує і котрий живе низько у Португалії і свої стихи нам заганяє із Португалії. Стих називається «Часи розлуки». У горах душа моя жиє, там моє коріння. В білий світ я з них пішов, за порозумінням. В горах яся народив і найшов уміння, в горах яся научив видержці й терпінню. Милі серцю рудні гори, материнські руки, помню добре я про вас у часи розлуки. Серцю моєму й душі хочеться кричати пам'ять, горнися до вас. Як ласкава мати, розум тішиться собі, бо він хоче знати, що ще вернуся до вас. Треба почекати, сльози висохнуть в очах. Сонце засіяє, сокол вольний у горах ще сі закружляє. Вернуся я ще до вас, щобися вказати, материнські руки там, щоб поцілювати, витерти слезу руков на лицьові в мами і прошептати тихо юй. Я тепер із вами. Дни пройшли. І час минув. Сонце сіло за горами. Вже не є кому сказати. Вже не стало мами. Ясно діло, що дехто може казати, що то не поезія. Але кіть такі шорики викликують емоції, кіть ти розумієш душу поета, кіть ти розумієш, і кіть ті шорики фактично тебе капчавуть, значить то поезія. Прекрасна русинська поезія. Але кіть ми говоримо за статистику, перейшов би до дальшої теми. Без підпори держави русинські автори і молоді, і не аж так молоді, доста довго йдуть від своїй дебютової книжці. Я тепер говорив за тих поетів, котрі вже хоч лим одну книжку видали, хоча й многі з них вже видали і 5, і 6, і 8 книжок. І все за свої гроші. Русини доста тяжко, поети, русини доста тяжко йдуть від своїй первій книзі, фактично дебютні. Але пар із них за останні роки одважилися на таку книжку. Приміром, Іван Бінячовський, основує псевдонім Іван Бузаш, він у 14-му році дебютував. Олександр Купар, основує псевдонім Олександр Хуст, дебютував першу книжку у 15-му році. Володимир Рожко у 15-му році, Михаїл Чеківдя дебютував у 16-му році, Леся Адамова Цестецович дебютувала у 17-му році, Сергій Тудовши видав свою книжку перву у 18-му році, Іван Завадяк видав перву книжку у 2019 році. Але другим іще не подарило видати свою книжку, хоч активно пишуть і мають уже нароблених много стихів. Приміром, ідемо від старших і молодшим.
Анна Мігела, Михайло Белень, Михайло Бабідорич, Тетяна Рибар, Іван Говбан, Ольга Стадник, Василь Попик, Ірина Жміняк, Марія Данканич, Володимир Душенькевич, Наталія Бронзей, Юрій Бабінець, Олександр Керестеш, Марина Бабінець, Віктор Черкун, Іван Свіщо, Ганна Косак, Роман Туау, Тетяна Муроляк, Мігаль Стан, Микола Бідзіля, Петро Береш, Марія Данканич, Юрій Кацап, ушитко то поети, і за яких ми ще вчуємо в будучності. Як видите, коли на зачатку я говорив, що в сучасній русинській літературі на Подкарпаттю є 50, це поверх 50 писателів, я фактично не казав правду, бо є їх вшитких доста много. Але українська держава робить вшитко, щоб всі поети себе не проявили, щоб вони не мали книжки. І фактично кожен із нас розуміє, що то, що робиться в Україні, ніяк фактично не корелується із демократичним двиганням. В одній з своїх передач, коли я говорив за Василя Ябура, я говорив за те, що Словакія у 91-му році, фактично в 89-му, стала на путь демократії. А що Україна? То, що робиться низько з русинською поезією, з русинськими поетами, з русинською літературою, котру українська держава не підпорувала, не підпорує і дає нам чіткі знаки, що підпорувати не буде. Це є це знак, що Україна будує демократичну державу? Ні. Отвід доста простий. В Україні демократії не було, не є, годно бути же нігде не буде. Обстане майже на все колонією тої метрополії, від якої би хотіла відділитися і зато доста часто заграє із європейськими державами, що Україна гейби будує демократичний світ, розбудовує демократії. А де тут і знаки демократії? Русинська література якраз є важне свідчительство, що не за деяку демократію в українській державі говорити не приходиться.